Так, всім привіт. Сьогодні буде дуже цікава лекція. Вона відноситься до sequence models, тобто до моделей, які працюють з різноманітними послідовностями. Вони мають певну специфіку, яку ми сьогодні з вами розберемо. Справа ви бачите стилізовану молекулу ДНК, яка є прикладом послідовностей даних, оскільки складається з 4 нуклеотидів. Сьогодні ми розглянемо такі теми, як приклади послідовностей та задачі, які виконуються із ними. Розберемо, що таке авторегресійні моделі. Далі розберемо конкретні імплементації авторегресійних моделей, такі як RNN, GRU та LSTM. В наступній лекції ми поговоримо з вами про найновіші sequence-моделі, такі як трансформери та zero-shot learning. Отож, почнемо. Перш за все, розглянемо з вами, що таке послідовності та які застосування машинного навчання є у роботі з такими даними. Одним з прикладів послідовностей є зміна в часі вартостей акцій або ф'ючерсів. Тут ви бачите ASCII та біди. ASCII – це те, що хочуть за певний share, бід – це те, що готові платити. Так. Ви бачите, є ці дві ціни, і вони змінюються в часі. Ну, це є секвенсом. Що ж ми? Та, тут ви бачите інші дані, такі як ASCII DEPS, бід DEPS – це глибина біржового стакану. Та trading volume – це кількість транзакцій в одиницю часу, відображені цим графіком. Також ви бачите вже пораховану фічу, вона називається спредом. Спред – це відстань від best ask до best bid. Такі дані є прикладом multidimensional sequence даних. Ви одразу можете здогадатися, що нас тут цікавить, а цікавить нас вартість наших стоків через деякий період часу. Знаючи вартість стоку в майбутньому, ми будемо знати, потрібно його купляти чи продавати для того, щоб заробити щось на ринку. В ідеалі можна побудувати бота, який буде робити це автоматично. Перед вами зображені результати моделі та даних зі статті DeepLOB, яка була опублікована у 2020 році. А ось тут ви бачите приклад моделі, які працює з такими даними. Ось такі дані, які я вам розповів, sequence дані, являються тут інпутом. Вони входять в згорткові шари, які по факту є фіче-екстрактором. Далі тут ще є embedding, його чомусь не показали. Далі тут є inception. Що таке inception, ви маєте знати з попередніх курсів. І далі у нас є LSTM, який вже відповідно і працює з послідовностями. І ми передбачаємо три напрямки руху ціни – це up, down чи flat. Тобто flat – це ціна залишиться на тому самому рівні в майбутньому, буде зростати і буде спадати. Відповідно до передбаченого напрямку руху ціни ми можемо купляти чи продавати ці стоки. Іншим прикладом є задача image captioning або підписування картинок. Тобто нам потрібно словами описати те, що є об'єкт або дію, яка є на малюнку. До прикладу, на зображенні зліва ви бачите жирафа, да, та також де він знаходиться, його оточення, це якийсь джунгль. Далі показана архітектура нейронної мережі. Вона складається з двох великих частин. Перше – це згорткові шари. Ви вже знаєте, що це за нейронні мережі, це згорткові нейронні мережі або convolutional neural networks. Вони працюють з зображеннями, екстрагують з них фічі. Тобто перший шар згортковий шар просто екстрагує фічі, далі ці фічі подаються вже в LSTM з attention. І ці LSTM, є дві фази створення таких моделей. Перше – це, власне, тренування моделі. Далі відбувається генерація підпису до картинки. Натренована language model
далі може генерувати такі кепшени до картинок, як ви бачите на зображенні перед вами. Тобто в даному випадку нейронна мережа, ось ця комбінація, згенерувала підпис до картинки, що це жираф у джунглях. Ще одним прикладом роботи з послідовностями є генерування музики. Генерування музики є лише одним з прикладів генерації послідовностей. Ми можемо генерувати і музику, і текст, та також будь-які інші послідовності. І тут показаний концепт того, як це відбувається. Перш за все, музика, те, що ми чуємо, якісь ноти, ми переводимо за допомогою спеціальної програми у текстові позначення. Яка нота, яка є тривалість, позиція та інші параметри даного проміжку часу короткого. Тобто вся послідовність музики розбивається на короткі такти. І для кожного такту ми робимо ось такий от підпис. Далі ці текстові дані передаються в LSTM. Тобто це перша фаза, це є кодування даних та навчання моделі. Далі ця модель якби стає моделлю даних, моделлю музики, на якій ми її навчили. І далі відбувається генерація. Генерація виконується семплюванням з даної нейронної мережі з навченими вагами. Причому кожен наступний вихід нейронної мережі подається на її ж вхід, таким чином генеруючи логічно наступний елемент послідовності. При цьому сама нейронна мережа буде видавати текст, ось такий от, а цей текст вже далі буде конвертуватися цією самою програмою в власне музику. Та нагадаю, що перед вами ви бачите результати статті Batch 2.0 «Генерація класичної музики рекурентними нейронними мережами», опубліковано у 2019 році. Ще одним прикладом роботи з послідовностями є розпізнавання мовлення. Принцип його полягає в наступному. Хтось, персона, поступає звуковий вхід, там «Hello world», хтось каже. Далі, цей Hello World – це є частотні дані, спрацювати з якими в сирому вигляді неможливо, тому ми перетворюємо їх на спектр. Надалі ці спектральні дані мають стандартний розмір, але змінюється частота ось тут от коливань. Але завдяки тому, що розмір в нас вже стандартний, ми можемо подати на вхід до автоенкодеру в даному випадку, ви бачите. Таким чином, на вхід ми подаємо спектр, отриманий зі звуку, а на вихід ми подаємо текстову репрезентацію цього спектру. От, якщо ви тут задастесь питанням, а хто ж дає нам цей текст, так, звідки ми знаємо цей текст, то я вам відповім, що попередньо дані, на яких відбувається навчання, мають бути розмічені. Тобто це сотні, тисяч, мільйони. І для хорошого speech recognition це мільярди семплів, мільярди, сотні мільярдів слів, на яких відбувається таке навчання, щоб отримати дійсно хорошу speech recognition модель. Причому ви бачите, що цей speech recognition просто з голосового входу перетворює на текстовий вхід. І перед вами також результати статті, не дуже старої навіть, Survey on Deep Neural Networks in Speech and Vision Systems, опубліковано у 2020 році. Далі дуже поширеною задачею у роботі з послідовностями є машинний переклад. І перед вами приклад нейронної мережі, яка виконує такий машинний переклад. Тут ви бачите, що, мабуть, це турецької мови, відбувається переклад на англійську мову. Так. Причому тут бувається щось дуже дивне. Да? Ви бачите купу квадратиків, що ж це таке? А я вам зараз розповім, що це таке. Ось ці от середня лінія – це, власне, Dense Neural Network. Просто така Feed-Forward Neural Network, які ми з вами розбирали на попередніх лекціях. Ось ці от нейроночки, які йдуть перед цими блоками, це є embedding. Вони перетворюють кожне слово на embedding.
ось цей ряд і цей ряд. Далі ось цей ряд жовтеньких, це є softmax. Softmax дуже великий шар, він з у нас є певний vocabulary, тобто певний набір слів, які ми в принципі розпізнаємо. І далі ось це от називається sequence-to-sequence модель. Виходом з кожного prediction є певна ймовірність того, що дане слово є одним зі слів, які входять в наше vocabulary. Оці от ймовірності того, що це саме те слово, а не інше, і вибирається завдяки софтмаксу, тобто ось цьому от шару. Далі той елемент, який був з найбільшою probability, семплюється з vocabulary та видається як вихід з нейронної мережі. Хочу наголосити, що це не нейронна мережа така, так, це просто показані кроки. Так, насправді тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість елементів. Всі інші кроки просто повторюються. Також зверніть увагу на ось цей елемент. Так, ви бачите, що тут відбувається якесь додавання, і потім цей елемент зв'язаний з декодером нашої sequence-to-sequence моделі. Тобто червоненьке – це енкодер, а синеньке – це декодер. І оцей от плюсик називається attentionом або механізмом уваги. Це також результати публікації, в якій був придуманий attention layer. Він був придуманий, щоб мінімізувати втрати контенту, контексту, який передається ось цьому bottleneck. Оце дуже, було дуже вузьке місце, де дуже багато тексту з одного рядка обмежено передається в інший представлення. Тому, щоб зберегти цей вхід і цю інформацію, цей контекст, та дозволити працювати з довшими послідовностями, була доданий був attention. Attention, по факту, являється просто ще однією dense, повнозв'язаною нейронною мережею, яка тренується разом з цією. Тобто зараз такою конструкцією виконується машинний переклад. Ще одним прикладом роботи з послідовностями є аналіз послідовностей ДНК. Як пам'ятаєте картинку на найпершому слайді, там була зображена подвійна спіраль ДНК, стилізована. І зараз перед вами також результати однієї зі статей, так ви бачите ось внизу її назву, в якій за допомогою нейронних мереж детектували сайти, в яких починається транскрипція гену. Так, в генетиці є два напрямки руху інформації. Це запам'ятовування і зчитування. Зчитування складається зі декодування ДНК в РНК і далі РНК в білки. Декодування ДНК в РНК називається трансляцією, транскрипцією, а РНК в білки – це трансляція. Тобто ось тут ми шукали послідовності ДНК, в яких фактори транскрипції – це молекули, які дозволяють розпочати транскрипцію генетичної інформації, зчіпляються з самою молекулою ДНК. Так, ось тут є архітектура нейронної мережі, я зараз вам її поясню. Перед тим хочу пояснити, як були організовані дані. Так, сайт зв'язування фактору транскрипції має певну послідовність. І в ДНК, де було розміщено ДНК, так? Якщо ви не спитаєте, звідки ми знаємо про ці сайти зв'язування, то вони визначаються експериментально. Відбувається gene knockout та інші техніки, які дозволяють дуже-дуже великими зусиллями визначити дуже-дуже маленьку кількість цих от факторів і сайтів зв'язування. При цьому ми знаємо якусь частину, що цей сайт є сайтом зв'язування, так, ось ви бачите, TSS. І про деяку частину геному ми знаємо, що вони не є сайтами зв'язування факторів транскрипції, так, вони позначені як not TSS. Тобто, по факту, у нас є бінарні лейбли, там, нулик та одиничка. А цю задачу ми вирішуємо тому, що для того, щоб знайти інші сайти зв'язування факторів транскрипції, не витрачаючи такі от кошти, час та ресурси на експерименти в лабораторії. Так? Тобто у нас є тренувальний сет та тестувальний сет.
Так, спочатку це розмічений важким шляхом експериментів. На нього ми тренуємо деяку модель, і далі ця модель на іншій частині геному вже може передбачати з деякою ймовірністю нові сайти зв'язування факторів транскрипції. Так, ось ви бачите перед собою архітектуру цієї нейронної мережі, яка зображена тут концептуально. Вона складається з, власне, входу. Так, ви бачите, що спочатку вся послідовність ДНК розбивається на невеличкі послідовності. Так, на невеличкі блоки по 5 нуклеотидів. Так, от тут вони схематично зображені. Далі кожен з цих блоків помічається як TSS або not TSS, тобто чи є він елементом сайту зв'язування фактору транскрипції, чи не є. Тобто там AC, AC, GTT, там 0, тут буде 1, тут буде 0, тут буде 1 і так далі. Далі все це подається в вортовек, тобто робляться вортовек кодування цих текстових послідовностей. І будується так звана K-Mer model. K-Mer model – це різноманітні комбінації цих елементів між собою. Далі з них будується ембеддінг і подається, бачите, в декілька шарів GRU, зв'язаних між собою. Так, як послідовно. Далі ці компоненти. Ага, оце відбувається зчитування наперед, а це назад. Тобто це bidirectional. Тобто тут інформація, флоу інформації по текстових сегментах зліва направо, а тут справа наліво. Потім ця інформація поєднується, подається у повнозв'язний шар і на сигмоїду. Сигмоїда передбачає це у нас, чи є це сайтом зв'язування фактору транскрипції, чи ні. Так, розглянувши задачі, я думаю, ви отримали деяке розуміння того, які бувають дані, які бувають дані типу послідовностей та приблизно архітектури нейронних мереж, які з цими даними працюють. При цьому ви могли почути кілька незрозумілих назв, типу LSTM, ембеддінги та інше. Я зробив це навмисне, щоб вам було цікаво слухати лекцію, тому що прямо зараз ми і розберемося, що це за моделі і як вони працюють, з яких елементів вони складаються. Отож, почнемо. Ті моделі, які ви бачили перед собою, називаються авторегресійними моделями. Звідки така назва? Що таке регресія, ви знаєте. Авторегресійні – це значить, вони працюють на своїх же входах. І ось зараз перед вами 5 типів таких авторегресійних моделей, де показані їхні входи та виходи, та sequential modeling, та як моделюються послідовності. Тут червоненьким та синеньким зображені послідовності, тобто це дані. Червоненьке – це входи, синеньке – це виходи. І 5 узагальнених випадків таких комбінацій. А зелененьким зображена ваша нейронна мережа. Причому зверніть увагу, у вас ваша нейронна мережа – це завжди один зелененький квадратик. Ваша нейронна мережа – це не 3 квадратики, а тут 5, а тут 1. Це завжди один цей прямокутничок, який рухається або по елементах вхідних, або при генерації вихідних. Тобто тут просто робляться forward і backward, forward, backward, forward, backward. Так? Причому, наприклад, найпростішим випадком є один до одного. До одного – це, наприклад, коли нейронна мережа, наприклад, з геномом. Ми могли казати, що один до одного, так, ось тут. Тому що для одного шматочка послідовності ми казали, чи є це сайтом зв'язування, він чи не є. Тобто на одну одиницю вхідних даних у нас був одна одиниця виходу. Так, один до одного. Далі один до багатьох. Це ми могли сказати, що це ось генерація була. Так, генерація музики. Тобто, маючи нейронну мережу, ми подавали їй на вхід, наприклад, жанр. І далі ця нейронна мережа генерувала багато кроків, звуки генерували, які відносяться до цього жанру.
Так, тобто з одного входу, ну, але це генерація, тренування відбувалося не так. З одного входу, ось тут був жанр, ми подали його в нейронну мережу, вона згенерувала перший звук. Далі ось цей перший звук ми подали в цю саму нейронну мережу, і вона згенерувала другий звук. Далі другий звук ми подали знову в цю саму нейронну мережу, і вона згенерувала третій звук. І таким чином ми згенерували музичну послідовність. Many to one – це, наприклад, буде ваше домашнє завдання. Тут вам потрібно з багатьох слів, якийсь фідбек, згенерувати тип відгуку. Чи це був позитивний фідбек, чи нейтральний, чи негативний. Так, тобто у вас буде багато слів у реченні, ви будете подавати ці слова в нейронну мережу, і далі на останньому кроці, перед крапкою, перед кінцем речення, ви будете порівнювати з виходом, тобто з міткою даного текстового фрагменту. Це під час тренування. Багато до багатьох – це machine translation. Дивіться, що ми бачимо. Бачите, тут у нас три елементи речення, а тут раз, два, три, чотири. Тобто кількість вхідних фрагментів та кількість вихідних фрагментів різна. Бачите? Це і дозволяється архітектурами секвенс-моделювання типу encoder-decoder. Тут у вас архітектура складається з двох частин. Це енкодер, ну і декодер, відповідно, в енкодер подаються вхідні елементи, з декодеру вони виходять, але після того, як енкодер закінчив тренування, далі починає тренуватися декодер. При цьому під час тренування ви знаєте, ви співставляєте входи та виходи. Так? Ну, схоже щось до того, як тут, тільки у вас енкодер і декодер – це sequence моделі. Так, також є у нас many-to-many, де кількість входів дорівнює кількості виходів. До прикладу, це може бути визначення частин мови в реченні. У вас завжди є одне слово в реченні, і воно відноситься до якоїсь частини мови, тобто там прикметник, прислівник, дієслово тощо. Найпростішим прикладом авторегресійної моделі є RNN або Recurrent Neural Network. Спочатку ми подивимося на її графічне представлення. Recurrent Neural Network позначається ось цим от помаранчевим колом всередині. Синім позначаються входи, так, і тут є виходи. При цьому ця нейронна мережа RNN, вона одна. Вона просто ітеративно повторює кроки по кількості елементів послідовності та виходів. Чим же вона відрізняється від тих повнозв'язаних нейронних мереж, про які ми вже з вами говорили? Тим, що на кожному кроці вона, окрім виходу передбачення, власне, так, передбачення мітки, вона передає активацію саму в себе. Тобто в рекурентній нейронній мережі є два типи входів. Це власне входи, вхідні дані, та другий тип входів – це активація з попереднього кроку. При цьому дуже часто, та й ви ось тут от бачили, так, таке от незрозуміле позначення цих нейронних мереж, коли ось це от фактично одна ситуація анфолдиться або розгортається до ось такої ситуації. Причому тут просто відображаються кроки в часі. Одна й та сама нейронна мережа відпрацьовує на першому слові в реченні, другому слові в реченні, третьому слові в реченні і так до кінця. При цьому, знову-таки повторююсь, ця нейронна мережа залишається архітектурно одна й та сама, лише передає активації на кожному кроці в саму себе. Таким чином передається інформація між елементами послідовності або логічний зв'язок між членами речення. Ось тут показані ваги. Пам'ятаєте, у вас нейронна мережа вирізнялася тим, що там є певні ваги. Так само ваги є в рекурентних моделях. І давайте поглянемо,
які є там типи ваг. А їх є три типи. Бачите, є ваги, бачите, W underscore XH. Так, це ваги, група ваг, які, ну, предназначені для вхідних даних. Потім є WHO. Бачите, це ваги, які назначені для того, щоб модифікувати вже активації до фінальних лейблів. І є WHH. Це ваги, які використовуються для модифікації вже активації з цієї нейронної мережі. Так, ось бачите, три типи ваг. Нагадаю, що в порівнянні з класичною архітектурою повнозв'язаної нейронної мережі у вас була лише один набір ваг, який множився на входи. Ось цей. У вас був лише WXH. Тут у нас додається цей WHH для того, щоб працювати з повторюючимися рекурентними входами, і HO для того, щоб працювати з багатократними виходами нейронної мережі. Тут перед вами є приклади одношарової такої нейронної мережі. Вона називається однонаправлена, і є двонаправлена або bidirectional RNN. Вони відрізняються від однонаправлених тим, що у вас є два шари. Ну і тут інформація та показана стрілочкою, зазвичай вона і стрілочкою в іншу сторону. Тобто нейронна мережа працює так, що одна частина з неї йде по послідовності зліва направо, а інша частина справа наліво. Може бути і така, тут це просто двошарова незначення. Так, варто також звернути увагу на дещо інший механізм зворотного поширення ваг. Якщо у повнозв'язаних нейронних мережах звичайно у вас відбувалося це поширення на кожному батчу. Так, ось є бач даних, ви зробили forward, ви порахували loss function, ви зробили backward. То у рекурентних моделях зворотнє поширення градієнту відбувається за дещо іншим механізмом. Механізм це називається backward propagation of gradients through time. Тобто у вас forward відбувається на багатьох елементах, якби зліва направо, а при цьому ви йдете вперед по часу. Далі на кожному кроці, бачите, розраховується функція втрат. Ну, на картинці перед вами було три кроки. Коли ми дійшли до останнього кроку, тут буде такий end of sequence, EOS символ, це значить, що ми дійшли до поточного кінця послідовності. Що відбувається далі? Далі сумуються ці втрати, які ми порахували на кожному кроці, рахується градієнт, а далі ми крокуємо назад і перераховуємо, оновлюємо ваги. Ці три групи ваг ми оновлюємо, рухаючись назад. І лише після цього ми переходимо до наступної послідовності. Так. Тепер розберемо типи рекурентних нейронних мереж. І перший найпростіший тип – це RNN, Recurrent Neural Network. Ми з нього почнемо. Вони практично вже зараз не використовуються, але вони є історично важливими, тому що представляють собою новий підхід до моделювання. Перед цим щойно ми дивилися, розглядали їх концептуально за допомогою діаграм. Зараз подивимося, як це реалізовано в коді і що кожен з елементів цієї нейронної мережі робить, яку функцію виконує. Перед вами графічне представлення входів, ваг, байесів та виходів цієї нейронної мережі. Причому зверну вашу увагу, що кожен оцей прямокутничок – це просто окремий крок в часі. Нейронна мережа одна й та сама. Ви бачите, що тут є якісь входи, є активації, про які я казав. Далі активації та вхідні дані, які множаться на ваги, додаються між собою, конкатенуються та передаються функції активації. Ось тут ваги. Якщо ми зберемо DH з байесом та DX з байесом, ну тут просто інші позначення, так, то і помножимо на H, це активації, та X це входи, так, і додамо байес,
передамо функцію активації, то це і буде ось наш H, це наш predict, і цей же самий predict передасться в наступний крок до цієї самої нейронної мережі, так? Так, як ми робили ось тут. Це загальна картина, з якої, чесно кажучи, мені було б дуже мало що зрозуміло, тому я вирішив розібрати найпростіший можливий приклад. Таким найпростішим прикладом є language model, або модель певної мови. В даному випадку, ось тут ви бачите зверху, номер кроку, так, 5-6, далі, лейбл, тобто мітка. Мітка, наша модель, передбачає одну літеру, один символ за один крок. Так? В даному випадку ми вчимося генерувати слова. Наша нейронна мережа за один крок генерує один символ, а генеруючи послідовність, ми намагаємося згенерувати слова або і надалі речення. Але на даному скріні показане навчання такої моделі. При цьому вчиться вона дуже просто. Бачите, ми, маючи попередній символ, намагаємося передбачити наступний. Бачите, слово це машин. А машина по-англійськи. Ми передаємо M, намагаємося передбачити A. Так? Далі передаємо A, намагаємося передбачити наступну C. І так багато-багато таких от входів. Так? Також ось показані входи, показані виходи, показаний вихідний леєр – це softmax, і показаний hidden layer – це є ваша нейронна мережа, це там, де всі ваші нейрони. Якщо ж тепер зобразити її схематично, вона буде виглядати наступним чином. Так? Позначення output layer позначається O, hidden state H, входи X. Фі позначається повнозв'язний шар з функцією активації. Так? Потім ось такі от розгалуження – це копіювання, об'єднання стрілочок в одну – це конкатенація. Так? Дивіться, що відбувається. У вас є деякий hidden state. Оце, так, знову нагадую, що це кроки в часі. У вас є hidden state. Так? Це H. Це активація, яка рахується з нейронки на кожному кроці. Тобто це активація з попереднього кроку. Вона множиться на групу ваг. Бачите, ось HT-1 множиться на ваги. Нагадаю, що ви вивчаєте, тренуєте модель для того, щоб розрахувати ці от дві групи ваг. Так? Потім додається до неї входи, ікси, які множаться на іншу групу ваг, на WXH, так? Далі додається bias, далі все це подається в функцію активації, так? Ви бачили тут функцію активації, ну, це був тангенс, ви можете обрати будь-яку, але ну, це зараз не важливо. І генерується у вас активація з цього шару, вихідна. Ця сама активація подається як для співставлення її з очікуваним виходом, так і на наступний крок в дану нейронну мережу. Бачите, ось це цей вхід, ну, але з попереднього кроку. Так, і далі відбувається те саме. Таким чином, так ітеративно ця нейронка вчиться. Так. Давайте розберемо дуже коротко в коді, як це реалізується. Так, у вас є RNN. RNN – це один ось цей от блок. Ви бачите, що тут є деякі частини коду неважливі, я опускаю для того, щоб простіше було. У вас є набір ваг для входів, набір ваг для активацій, байаси для активацій, байаси для входів і ваги для предиктів. Є певний стейт, є виходи. Бачите, далі ви йдете по всіх елементах послідовності. Інпут – це послідовність. Це ось ці от XT. Для кожного з них ви просто множите матриці входів на ваги входів, додаєте активації на ваги активації, додаєте bias і передаєте функцію активації. Далі, щоб розрахувати Y або очікувані вихіди, ви множите активації на ваги для активацій та bias для активацій.
Все. Далі у вас є H. Бачите, ось ви передаєте H в наступний вихід. І ви рахуєте outputs, виходи. Це Y з кришечкою. Так. Ви складуєте їх в нову послідовність. Все. Оці от H та інше ви передаєте в наступний крок. Ось подивіться, написана модель RNN. Ну, в даному випадку це один елемент, один cell. А ось тут вже написана ініціалізація, так як ви звикли до неї бачити в коді. Так, ми тут робимо vocabulary, тобто якісь символи, які будемо передбачати, кількість приховуваних шарів, параметри та стейти. Оце елемент forward, forward function, це є ось цей от RNN. Просто він тут декларований параметром з іншою назвою. Так, ви бачите, що під час вигуку ви кодуєте вигуку для одного елементу. Ви кодуєте вашу послідовність за допомогою one-hot. Це неважливо, просто якось кодуєте, наприклад, vocabulary size, і передаєте ваш, це ж RNN. Ось це X, це входи, state, це початковий стан, ну, параметри, це, бачите, ось ваги. Ваги всі, які ви навчаєте. Все. Так працюють RNN. Далі на кожен наступний крок ви будете знову передавати наступний елемент і наступний state. Далі постає питання, як відбувається генерація. Завжди воно всіх цікавить, як відбувається генерація. Пам'ятаєте, я вам розказував, що у нас є генерація, ось тут ми генерували музику. Так? У нас був етап навчання, який ми щойно розглянули, і якось відбувалася генерація цієї музики, використовуючи навчену модель. Наголошу, що використовується вже навчена модель. Не навчена модель вам, як мінімум, ніяких хороших результатів не дасть. Давайте ж подивимося, як відбувається генерація. Перше, ви ініціюєте стан нейронної мережі. Далі очікувану кількість виходів. Далі починаєте, ну, ось ця функція отримання вхідних даних. Вхідні дані ви просто берете останній вихід, бачите, мінус один – це індекс останнього елементу, ну, output, відповідно, це те, що ви напредіктали. Далі це є warm-up, ви просто робите один шар для того, щоб один крок фіктивний, для того, щоб ініціалізувати певний стан нейронки, щоб почати з чогось. Далі non-predictions – це кількість бажаних згенерованих елементів. Ви викликаєте інференс нейронки і передаєте в неї кожен останній елемент, згенерований нею ж, і новий стан цієї ж нейронки. Бачите, під час вигуку ви генеруєте Y, тобто передбачення, та новий стан. І далі в outputs, це те, що ви хотіли згенерувати, ви додаєте Y-argmax, бо це вихід софтмаксу. Ви вибираєте елемент з найбільшою імовірністю. От, і get input, а далі, да, на наступній ітерації get input дає вам що? Новий останній елемент. Тобто ви, використовуючи останній згенерований елемент, генеруєте ще один. Все. Далі джойните, і у вас утворюється речення. Ось, якщо ми ту модель, яка була оголошена, ми її ініціалізуємо, та і ви бачите, що ми її переміщаємо в початковий стан якийсь. Ми її не тренуємо, наголошую. Беремо нетреновану модель і робимо її предікт. Робимо предікт ось тут. Отримуємо якісь ігріки. Так, і, ну, і так робимо деяку кількість разів. Ми хочемо згенерувати, додати до, ось ця от називається затравка, до слів time traveler, додати 10 нових елементів. Передаємо основних снілів та нейронну мережу, ось цю ненатреновану. Отримуємо таке от речення, time traveler, GG, SJL, невідомий символ, так? Ну, як ви бачите, працює, це не працює. 10 символів ми отримали, але ніякої логіки там немає. Щоб там була логіка, нам потрібно виконати тренування. Ось тут описана логіка тренування. Сюди передається, власне, нейронна мережа,
кількість ітерацій, функція втрат, оптимайзер, девайс, на якому ми тренуємо, та там, чи використовувати випадкову ітерацію. Далі ми збираємо метрики для ітераторів по тренувальним даним, ініціалізуємо стан. Далі ініціалізуємо наші ігріки в батчі, так, оскільки ми працюємо батчами, там тут буде 32 мітки, переміщаємо X і ігріки на той девайс, з яким працюємо, робимо predict, тобто передаємо батч вхідних даних, передаємо стан нейронки, отримуємо новий стан, це нові ваги, і передаємо наші передбачення. Маючи передбачення та цільові мітки, ми рахуємо функцію втрат, так, і робимо, ну, те, що ми робимо. Оновлюємо наші градієнти. Та далі записуємо метрики. Ну, все стандартно, все ви бачили. Єдине нове, що для вас тут є, це те, що передбачення нейронки видає не тільки Y з кришечкою, а ще й видає новий стан самої нейронки. Так, це новий стан, та це є та активація. От. Далі повна функція тренування нейронки. Тут ми кажемо, скільки епох ми будемо тренувати, так, а все інше, ті параметри, які ви вже бачили. Ініціалізуємо loss, ініціалізуємо optimizer, робимо predict, це генерація 50 символів. Так, ось ту, що ми бачили. Це для того, щоб ну, побачити, як наша нейронка працює на різних етапах навчання, тобто чи покращується її робота. Далі по кількості, по бажаній кількості епох ми ітеруємося та виконуємо ось train epoch, ось цю функцію, яку ви вже бачили тут. Ось, ось тут train epoch, ой, train epoch. І якщо і кожну десяту епоху ми виводимо новий predict. Таким чином ми можемо прослідкувати, як покращується генерація тексту нашої нейронки, наскільки кращою стає наша language model. Також ми рахуємо такий параметр, як perplexity. Perplexity, поясню вам швиденько, що таке perplexity. Це одна з метрик, яка дозволяє зрозуміти, наскільки добре ваша language модель генерує, ну, власне, вивчила ту мову, яку ви їй дали. Наприклад, якщо ви дали їй тексти Шекспіра, наскільки добре вона наблизилась до Шекспіра, який міг би писати такі тексти. При цьому perplexity – це кількість символів або елементів vocabulary, з яких нейронка вибирає, які мають якусь ймовірність для того, щоб семплювати новий символ. Чим воно менше, тим краще. Відповідно, найгірша perplexity – це розмір вашого vocabulary, тобто у вас нейронка сумнівається між всіма символами, елементами, які у вас взагалі є. Найкраща perplexity – це один. Тобто у вас вже дуже впевнене передбачення одного символу, маючи попередній, розумієте? Так, після тренування на 500 епохах ми бачимо, що perplexity знизилась до одного, тобто у нас є вже якась, так, бачимо, що time traveler, там you can show black is white by argument sailed fieldy, traveler, you can show black is white by argument set fieldy. Ну, щось схоже, але, ну, все рівно від людської мови досить далеко, що, в принципі, є практично гарантованим діагнозом будь-яких генераційних моделей. Якщо чесно, я поки що ні одної, яка нормально працює, і не можна було б її відрізнити від людської мови, не бачу. Отож, які висновки ми можемо зробити? По-перше, нейронна мережа, яка використовує розрахунки прихованих станів для розрахунку кожних наступних, називається рекурентною нейронною мережею. Це найпростіший приклад авторегресійних моделей. Далі, прихований стан такої рекурентної нейронної мережі зберігає в собі історичну інформацію про елементи послідовності, які були до поточного кроку. Кількість параметрів моделі RNN залишається сталим незалежно від кількості елементів послідовності.
І ми розглянули приклад, коли ми зробили language model на символьному рівні, тобто RNN, яка вміє генерувати символи по одному. Так, також ми з вами поговорили про те, що є така метрика perplexity для того, щоб можна було оцінити якість моделей мови. Так, але з цим є проблема. Є проблема, що зі зникаючими та вибухаючими градієнтами. Це виникає, коли вага з цього зв'язку передачі активації само в себе є або менше одиниці, або більше одиниці. При цьому з часом, коли у нас багато кроків, так, так що 0,99, там ми піднесемо в якусь, ну, будемо саме на себе множити дуже багато разів, то прийдемо майже до нуля. Так, а тут прийдемо до дуже великого числа. Тобто на великій кількості елементів послідовності у нас ось тут будуть затухати градієнти, тобто не буде переноситися інформація про попередні елементи послідовності. А ось тут у нас будуть проблеми з градієнтами. Для цього були придумані інші архітектури нейронних мереж, спрямовані саме на те, щоб справитися з такими проблемами. І про них ми зараз поговоримо. Однією з них, першою, є GRU. GRU або Gated Recurrent Unit складається з наступних елементів. Визначальними характеристиками є наявність Reset і Update Gate. Нагадаю, що в звичайній рекурентній нейронній мережі ви бачили лише ось цей один гейт. Це була Hidden State. У вас подавався активація, подавався вхід, вони між собою конкатенувались, подавалася функція активації tangents, і далі генерувалась нова активація, яка далі служила як ігріп-кришечкою і передавалась на наступний крок. Так, суть була в тому, що ось ця от дія генерування активації виконується на кожному кроці. І коли кроків дуже багато, і відбуваються ці от затухання або вибухання. Для того, щоб запобігти такому, додали оці два гейта. Це reset gate і update gate. Reset gate – це у нас, ну, дуже коротко, дуже просто. Це коли reset gate контролює, чи потрібно, так, попередній hidden state взагалі повернути до попереднього стану. А update gate – чи варто нам оновлювати новий розрахований hidden state. Тобто зараз глобальна картина така, що спочатку у вас розраховується hidden state кандидат, потім вирішується, чи потрібно взагалі його резетнути, та повернути до попереднього стану і наскільки, і чи потрібно оцей поточний стан hidden оновити до нового розрахованого кандидату і наскільки. І вже після цих рішень у вас відбувається розрахунок наступного hidden state. Зараз ми розберемо кожен з цих кроків окремо. Що відбувається в update gate? Тобто update gate контролює частини прихованого стану, які оновлюються, і ті, які зберігаються сталим. Тобто у вас є багато ваг, ми визначаємо, які ваги оновлювати, а які ваги зберігати сталими. Причому, зверніть увагу, тут активація сигмоїда. Тобто результатом сигмоїду буде 0 чи 1. Так і працює update gate. Так, він як транзистор, або пропускає, або не пропускає. І ми бачимо, що у нас додались ваги. Так, у нас є X, наші входи множаться на ваги. Так, саме ваги update gate плюс X, який H активація попереднього шару, ось ця, яка множиться на ще якісь ваги, так, спеціальні активації ваги update gate і bias update gate, і розраховується стан update gate, так, 0 чи 1. Далі те саме, фактично, але з іншими вагами. Бачите, вже це ваги reset gate, так, ваги reset gate і bias reset gate виконуються для reset gate. І розраховується стан також сигмоїда reset gate. Це також буде 0 або 1, або числа дуже близькі до них. Далі розраховується кандидат до нового hidden state. Так? Тобто ось цей от старий hidden state. Ми порахували стани гейтів, так? Порахували кандидата.
ви бачите, що в розрахунку кандидата вже, по-перше, фігурують інші ваги. Так? Це вже третій набір ваг і байсів, які ви бачите. А також фігурує X, X – це входи, та ці, а активації з попереднього шару множиться на reset gate, на стан ось цього гейту. Причому ми вже знаємо, що стани цього гейта – це буде або 0, або 1. Тобто в ось цьому розрахунку ось ця компонента або буде, або не буде. І це вирішуватиме reset gate. Далі вже рахується власний кандидат. І тут ви бачите, що так, ось це от розраховане значення кандидату з врахуванням стану reset gate, тут вже відіграє update gate. Бачите, і update gate це знов 0 чи 1. Так, так якщо ось тут 0, ми порахували стан кандидата, ось це новий кандидат, та, той, який ми тут порахували. І у вас є старий стан активації, ось цей. Тобто там, де використовується update gate, використовуються два кандидати на новий стан. Це старий і це новий розрахований кандидат на ось цьому кроці. Ось він, новий кандидат і старий стан. І вони множаться на стан update gate. Так? Дивіться, якщо стан update gate 1, то тоді фактична активація на цьому кроці буде дорівнювати попередній, бо ми занулимо кандидата. Да? Ось тут буде 0, це буде частина 0, а ось тут буде 1. Так? Фактично ми активацію передамо попередню. Якщо ж в іншій ситуації, якщо update gate буде 0, тобто закритий, так? То у вас занулиться попередній кандидат, так? І поступить, ось тут буде 1 мінус 0, ви передасте нового кандидата. Ось тут буде нова активація. Так, якщо ми зберемо все докупи, то у вас спочатку розраховуються стани гейтів, update гейта, reset гейта, розраховується стан кандидата на нову активацію, і далі вирішується фактична активація, передавати попередній стан чи передавати цього кандидата, враховуючи стани гейтів. Ось так працює GRU. Ось в коді ви можете бачити, як це реалізовано. Так, ви бачите, що тут сильно більше параметрів, ніж в RNN. Також є активація і також є виходи. Так, і далі відбувається та сама ітерація по елементам послідовності. Спочатку, бачите, розраховуються стани гейтів. Далі розраховується кандидат на активацію. Далі вирішується, обирається між старою активацією і кандидатом. І далі, вже маючи це рішення про активацію, розраховується Y з кришечкою. Тобто або стара активація, або нова, множиться на ваги виходу та записується в output. І вже після цього рахується лос. Так, якщо підсумувати, то GRU вирізняється наявністю двох гейтів. Перший – це reset gate, який допомагає нам запам'ятовувати короткотермінові залежності в послідовностях, та update gate, який допомагає запам'ятовувати довготривалі залежності в послідовностях. Покращенням LSTM в певному сенсі є, господи, GRU, є LSTM. Ви побачите, що в LSTM, окрім forget gate та update gate, є ще такий так званий output gate. Тобто замість двох гейтів у нас тепер буде три гейти. І якщо концептуально розібрати LSTM, то працює вона наступним чином. Так, по-перше, ви можете відмітити, що у вас якісь вже дві активації. Да? C і H. Раніше була тільки H, а тут C і H, причому вони передаються на кожному кроці. По-друге, ви можете відмітити, що у вас гейтів три. Перший – це forget gate, другий – input gate, тобто він пускає інформацію з input чи ні. І третій – це output gate, тобто він пускає інформацію в output чи ні. Так.
Кандидат розраховується ось тут на активацію. Так, далі. Ну, це множення поелементне, це додавання поелементне. Тут відбувається додавання нового активації, нового кандидата на активацію з існуючим. Тут вони множаться, так, зануляються чи не зануляються. Тобто в LSTM, окрім update gate і forget gate, ще додається output gate. Давайте тепер розберемо, ну, якщо ми порівняємо ці дві нейронні мережі GRU та LSTM, ми побачимо, що в GRU у нас було два гейта, це reset gate і forget gate. LSTM у нас три гейта, це forget gate, input gate, output gate. Так? І так само у нас тут є активація, яка розраховується. І причому в GRU, та, нагадую, що у нас лише активація передається між кроками, а в LSTM активація C та H. Розберемо ж елементи LSTM більш детально. Так, forget gate. Ви це вже бачили. У вас є сігма, яка множиться на входи, яка множиться на свій сабсет ваг. Вона контролює, що було запам'ятовано і що було забуто з попереднього стану. Навіщо нам забувати? Нам треба забувати, якщо попередній елемент якось впливає на наступний там negation. Тобто щось з ним робить в певному сенсі. Так? Input gate – це яка частина нового контенту переписує інформацію, яка в нас вже є. Тут ця штука потрібна для того, щоб, по-перше, запобігати впливу елементів, які не мають прямого відношення до попередніх. Тобто, наприклад, якщо всередині речення вставлений дієприкметниковий зворот, то нам потрібно якось виділити цю логічну частину речення так, щоб вона не впливала на попередні окремо. Так? І саме тут нам допомагає input gate. Так, ви бачите, що це також сигмоїда, тобто це все результати після активації буде 0 або 1. Бачите, що тут знову є свій окремий набір ваг та байсів. Так, далі у нас є output gate. Так само контролює, яка кількість інформації передається в наступні кроки. Тобто, чи зв'язано логічно цей елемент з наступним, вона нам каже. Оця штука, чи зв'язані попередні з цим, ось ця штука, чи зв'язані цей з наступними. А forget gate, скільки інформації нам переносити. Так, ви бачите, що для output gate у вас це також сигмоїда, тобто це 0 або 1, також окремий набір ваг, все це множиться на вхідні дані та активації H, на hidden state. Так, якщо зібрати все докупи, то у вас буде дещо нове. У вас буде так, forget gate, input gate, output gate, ось ми все поз'єднували, де що знаходиться. Далі, після стану гейтів, розраховується candidate memory. Так, у вас крім активації є ще так звана пам'ять. Так. Новий контент село. Це гіперболічний тангенс, помножений на, звертаю вашу увагу, новий набір ваг та байсів, помножений на входи та активації з попереднього шару. Далі вирішується cell state, це memory, яка передається на наступний крок. Тобто ось це кандидат. Далі відбувається його додавання. Тобто інпута спочатку вирішується, скільки додається туди, скільки додається інпуту з точного стану до нього. І далі цей новий додається до попередньої пам'яті та передається в наступні кроки елементу. Так? Тобто тут може відбутися або забування контенту, або оновлення інформації з попередніх кроків. Так? Останнім кроком є перерахунок активації, коли output gate множиться на кандидата, на memory кандидата. Так? Ось цього. І таким чином генерується нова активація, яка одночасно з memory передається на наступний крок. Тобто, ну, от сюди, але на наступний крок LSTM.
Так, якщо все це поєднати, бачимо таку картину. У вас є три логічні гейти: forget, input та output. Їх стан 0 або 1, або дуже близькі числа до того. Потім у вас розраховується кандидат на пам'ять. Input gate вирішує, бачите, тут множаться елементи input gate на елементи candidate memory. Таким чином ми вирішуємо, що запам'ятовувати на даному кроці, а що не запам'ятовувати, яку інформацію. І далі цю інформацію ми переносимо до існуючої memory. Далі знову подаємо її в функцію активації та множимо на output gate. Ну, memory передаємо as is, ту, яку ми оновили, наступний крок. А щоб порахувати активацію, ми передаємо в функцію активації і далі множимо ще на output gate, на стан output gate. Output gate вирішує, що передавати в hidden state, на наступний крок, що не передавати. От виглядає ця формула наступним чином. Якщо ми розглянемо код, то він не так, щоб дуже сильно відрізнявся від попереднього коду GRU, який ви бачили. У нас став більшим набір параметрів, які ми вивчаємо. Також state, у нас тепер дві змінні стану. Це активація прихованого шару і це пам'ять нашого LSTM селу. Відповідно, ми спочатку розраховуємо, бачите, сигмоїдою, розраховуємо стани всіх гейтів, розраховуємо кандидата пам'яті, множимо його, кандидата пам'яті, на всі гейти та додаємо попередній пам'ять, множимо на input gate на кандидата пам'ять. Далі отриманий продукт передаємо функцію активації і множимо на output gate, отримуємо новий hidden state. І Y-ком це новий hidden state, помножений на ще одну групу ваг і байосів. Таким чином маємо новий вихід і маємо два нових стейти, які ми передаємо на наступний крок, наголошу, цієї ж моделі. Висновки можуть бути наступними. LSTM має три типи гейтів. Це вхідний гейт, forget gate та output gate, які контролюють потік інформації. Активація прихованого шару включає в себе прихований шар та пам'ять. LSTM cell. Лише прихований шар подається у вихідний леєр. Так, memory cell, вона залишається всередині самого LSTM. Так, і показано, що LSTM можуть працювати з послідовностями досить довгими. Тут написано, що вони справляються з проблемами зникаючих та вибухаючих градієнтів, але по факту вони просто дозволяють трошки відкласти цю проблему і працюють там з послідовностями 300-400 символів, а далі вилазять всі ті самі проблеми. Якщо підсумувати, то GRU у вас для трошки коротших послідовностей і для них треба трохи менше даних. Для LSTM треба більше даних, і вони можуть працювати з довшими послідовностями.